вирощується квасоля у нас в основному механізованим шляхом. Хоча для селекції, коли ми проводимо ручні посіви, ми використовуємо і ручний спосіб посіву. От, що може бути придатний і для вирощування квасолі у, на дачах у фермерів чи так у дрібнотоварних виробників. От, також можемо і використовувати ручну сівалку для використання при посіві. Ну, ми ж покажемо в часі, як це можна, цей даний процес, як ми у всякому разі у себе його здійснюємо. Всіємо ми квасолю широкорядним способом, тобто міжряддя 45 см. Для нас це зручно при догляді за даною культурою. От, і площа живлення більша для рослин, тобто може закластися більша кількість бобів, і ми можемо отримати більший урожай даної культури. Що міжрядок, якщо сівалку 7, то яка от довжина поля, такий і буде рядок. А у в ручних посівах, то це може бути, як в нас селекційні номери, то у нас двохметровий рядок, тобто довжина рядочка 2 метри. Хтось у себе там, дивлячись від розміру ділянки, може бути і 5 метрів посіяти, і 10. Розміщення насінин при посіві на погонному метрі 20-25 насінин. От. І при міжряді 45 см тут буде і можливість більшої закладки кількості бобів, тобто формується габітус куща, рослини, такий, щоб рівномірно йде закладка бобів. А можна також висівати з шириною міжряддя і 30 см квасолю. Якщо йде зменшення ширини між рядочками, то тоді і розташування насінин у рядку на погонному метрі буде збільшуватися. Тобто уже не через 3 см, а через 5, через 7 см потрібно буде розміщувати насінину одна від одної у рядочку. Хочу вашій увазі представити ще один метод посіву квасолі звичайної за допомогою такої от сівалки, яка вітчизняного виробництва розроблена. Вона сівалка вона застосовується для висіву крупнонасінних культур, такі як квасоля, соняшник, кукуруза та інші види. За допомогою цієї сівалки можна сформувати кущовий посів сортів квасолі звичайної, видів кущових, які ростуть кущом, не дуже розростаються сильно. Ми цим методом можемо сіяти такою сівалкою, висівати 2-3 насінини в одне гніздечко. О. Для того, щоб сформувати геометрію посіву, яка була придатна для розвитку рослин такого типу сортів квасолі. Така сівалка нам дає доволі швидкий метод сівби. О, менш трудозатратний, не треба згинатися. Просто наводимо лінію маркером і висіваємо на визначену глибину посіву. А це десь приблизно 4-5 см глибину, дає можливість швидко сформувати такий кущовий посів квасолі. Причому якість обробітку ґрунту не дуже важлива, тому що все одно глибина сівби, насіння проникає на вологий ґрунт, лягає якраз той шар ґрунту, який нам потрібен, і ми можемо з легкістю сформувати посів будь-який час року, тоді, коли нам це треба для того, щоб виростити цю культуру. Які віддалі між рослинами при такому способі? При такому способі посадки можна регулювати довжину відстані між насінинами за допомогою лапки, яка змінюється від 15 см до 30 см. Ширину міжряддя ми можемо формувати, яка нам підходить. Тобто ми можемо натягнути шнурок на відстань від 30 до 45 і більше сантиметрів. Ще один варіант висівання такої культури квасоля за допомогою такої ручної сівалки, яка дає можливість нам сформувати рядковий посів
за рахунок виставлення зазорів на висівному апараті ми можемо підібрати ту густоту, яка нам потрібна. В даному випадку ми підбираємо густоту, яка дає нам можливість висіяти на погонний метр 25-30 насінин, що цілком достатньо для формування гарних посівів квасолі звичайної. З шириною міжряддя така сівба, ми пропонуємо сіяти з шириною міжряддя 45 см. Це якраз така оптимальна густота і розміщення геометричних посівів, що дасть можливість реалізувати біологічний потенціал сорту. Як посіву для квасолі найбільш оптимальні у нашій зоні – це друга декада травня, ну, можна розтягнути до кінця травня. Якщо на приватних садибах, на приватних діляночках хто забажає висіяти квасолю, то можна її висівати і з початку травня, і можна до середини, до другої декади червня висівати квасолі і зібрати урожай, тому що 90 діб це такий більш-менш середній період вегетації даної культури. Якщо хто хоче розтягнути і отримувати на протязі там більш широкого терміну використання і вегетаційного періоду зелені боби і отримувати і не повністю дозрівше насіння, то можна там розтягнути через 10-15 діб строків, висівати квасолю повторно і тоді розтягнеться трошечки період. Але знову ж це зараз важливо вплив умов чи певної зони, чи певного року. І хто, які сорти полюбляє. Хтось любить з насінням з темнозабарвленою оболонкою чи різнокольоровою, хтось любить із білозабарвленою оболонкою насіння. От кожен для себе на свій попит підбирає сорти різні. Для полісся рекомендовані строки посіву приблизно такі самі, як і для зони лісостепу. Тобто середина травня – це оптимальні строки посіву для всіх зон вирощування даної культури. От, в залежності і від кількості опадів. Поливу для даної культури не проводять. Взагалі, перезволоження дана культура квасолі вона не любить. Вона більше витримує посухостійкі умови, ніж перезволоження. Тому що при умовах надмірної вологості квасоля сильніше уражується хворобами. А взагалі квасолю ми сіємо так, щоб було сформоване тверде ложе, щоб насінину ложити на тверде ложе, на глибину 3-4, можливо 5 см, в залежності від того, яка кількість вологи у ґрунті є. От, якщо випадали опади, то достатньо буде і 3 см для квасолі, то вона тоді і швидко зійде, за 9 днів вона цілком можемо отримати дружні сходи. От. Обов'язково потрібно її загорнути при посіві і рівномірно. І коли квасоля вже зійшла, от, потрібно постійно контролювати розвиток бур'янів на даному посіві, обов'язково вести боротьбу з бур'янами механічно. От. І так особливо більше ніяких доглядів немає. Рихлення ґрунту, якраз під час рихлення і відбувається боротьба з бур'янами, і квасоля собі розвивається.